Доброго дня. Це з нами сьогодні Ірина Вікерчак, один з найкращих, а можливо найкращий культурний менеджер в Україні на сьогоднішній день. Ір, до тебе ось таке питання. Ти більшу частину часу, що була не на Майдані, а знаходилася, слідкувала за ним за кордону. Розкажи, які відчуття, ну, за кордону, чи розпитують люди про Україну, чи розпитують взагалі про Майдан? Ну, власне, я була на Майдані в Чернівцях. Я була на Майдані в Києві перед моїм від'їздом. Потім місяць я була в Штатах, у трьох різних містах. І з одного боку, коли відкриваєш Los Angeles Times, головну газету Каліфорнії, завжди на третій, четвертій сторінці був матеріал про Україну, про Майдан. І так люди читають. І причому я спілкувалася і з американцями українського походження, і з американцями пересічними. І, звичайно, що ті люди, котрі мають якесь відношення, якийсь досвід пов'язаний з Україною, чи якусь спорідненість з Україною, вони на це звертають увагу більше. Але таке враження, що всі замерли в якомусь такому очікуванні. І більше уваги звертається на американському телебаченні не так, як на українську революцію, на проблеми в Україні, а на мій погляд, як на Україну, як на українську ситуацію теперішню у загальній грі Путіна. Тому що більше уваги привертає саме це ім'я. З іншого боку, в Нью-Йорку в мене було дуже багато вражень стосовно цього, тому що я відвідувала, наприклад, Український інститут в Нью-Йорку і не побачила там жодного прапора, жодного якогось гасла чи жодної ознаки того, що ця установа, яка повинна би робити промо української культури, там, в Нью-Йорку, в Штатах в цілому, якось проявила свою активну позицію, чи просто її висловила, чи, бодай би, якось показала свою участь чи співпереживання. Цього я не побачила. Але з іншого боку, коли за мною заїхала моя подруга на автомобілі, в неї в салоні на автомобілі її висить синьо-жовта стрічка. Правда, в неї є свої причини цікавитися Україною. І, власне, ця подруга мені розповіла про інших знайомих, які навчаються, скажімо, на відділі міжнародних відносин там, в кращих американських університетах, на початкових курсах, і вони не знають, що відбувається в Україні. Але це таке, це питання сприйняття інформаційного простору, який ми повнені там. Чим для тебе є Майдан? Що тебе найбільше вразило ось тут, в Чернівцях, в Києві? В Чернівцях мене однозначно вразило, я тут була на початку, власне, його Майдану, коли він був, напевно, найактивніший. І в Чернівцях мене вразила молодь. Мене вразили студенти, які вони не просто прогулювали пари, так? Вони справді перейнялися, вони знали, чого вони так стоять. І це подія, це революція для молоді. Ці люди, ці діти, ці студенти, вони розуміли, що вони прийшли туди на Майдан відстоювати свої права. Ну і це радує, тому що це вже свідчить про те, що, що це покоління, вони знають, чого вони хочуть. І ними, мабуть, не так легко маніпулювати, як це було раніше. Тобто ти себе вже не відносиш до цього молодого покоління? Я викладала в університеті, і я розділяю так себе і студентів своїх. Говориться про те, що це є становлення ось цієї дітей незалежності, які вже народилися в незалежній Україні, які вже прагнуть чогось нового громадянського суспільства. Чи ти ось людина, яка дуже багато подорожує бачила це в інших країнах, європейських, зокрема, чи ти можеш побачити, чи бачиш ти якісь такі свої суто українські незвичайні риси ось побудови цієї структури громадянського суспільства?
так. І я часто думаю про те, чому ми називаємо людей, котрим надаємо повноваження представляти наші інтереси владою. Ну, це якась така, не знаю, лінгосоматика. Коли ми кажемо це слово «влада», то ми тим людям, яких ми називаємо цим словом, даємо владу над собою. Це неправильно. У всіх європейських країнах депутати, там, представники на місцях, вони розуміють, що це не можливості для маніпуляцій, що це не є інструмент захисту бізнесу, що це звичайно статусна річ, так, але перш за все вони розуміють, що це величезна відповідальність. І, ну, наприклад, в Швейцарії є така якась історія, буквально там дворічної давності, про те, що комусь там з депутатів закинули звинувачення в корупції. Це було лише звинувачення, нічого не було доведено, але це один раз прозвучало десь на ЗМІ, і ця людина, цей депутат, негайно подав у відставку. Тому що це соромно, це ганебно. І ганебно навіть те, що тебе підозрюють в чомусь, так? Тому я би якось поміняла, перш за все, ідентифікацію, індексацію, назви, слова, які ми вживаємо, як ми думаємо. Бо ми вибудовуємо вертикалі, ось так? Ми самі собі вирішуємо, хто буде мати владу над нами у різному сенсі. Але треба пам'ятати про те, що це повноваження, це є горизонтальна лінія, це просто такий порядок речей, така система, в якій кожен робить свою роботу. Якщо тобі висловили довіру, ти повинен думати про кожного з тих людей, які тобі цю довіру висловили і надали тобі повноваження. Це велика відповідальність, просто все. Ну, зазвичай таку відповідальність на себе беруть якраз лідери думок. Ти є таким лідером, чи ризикнула б ти на себе взяти таке повноваження? Як представника, ну не знаю, там, можливо, Чернівців. І чи як би ти це потім впроваджував? Як я вже сказала, кожен має робити свою роботу. Якщо я культурний менеджер, то я повинна не тільки в часи кризові, в часи революції, в часи просто неприйнятних законів, якими прикривається хтось інший. Перш за все, я громадянка, тому я так висловлюю свою громадянську позицію. Але повсякчас, з дня на день, кожен повинен робити свою роботу добре і не лише для себе, але й з думкою про один такий великий, да, казанок, в якому ми всі варимося, який називається нашою країною. Ну, останнє таке. Чим для тебе ось залишиться цей період Майдану? Ну, чим він в тебе вже відбився, ось всередині в тебе в душі? Чим він залишиться, буде залежати від того, чим він закінчиться. І з одного боку, це якесь пробудження. Мені дуже подобається картина Івана Марчука «Пробудження». Я чогось початок протестів асоціювала з цією картиною. Це пробудження, це усвідомлення того, що Україна величезна країна, що в Україні дуже багато розумних людей, що дуже багато розумних людей, які, на жаль, змушені виїхати, працювати десь за кордоном, вони все ще з Україною. І багато з них готові повернутися і працювати на благо цієї країни, коли тут буде демократичний порядок і керувати країною будуть менеджери, патріоти, люди свідомі, адекватні, і котрі розумітимуть усю відповідальність, яка в них лежить. І ось після, ну, якщо можеш так коротко твою реакцію на те, що вчора спробували, тому що насправді це ще не прийнято, прийняти ці нові закони і
так. А це смішно, це дуже смішно, те, що там прописано в тих законах. Але з іншого боку, це нагадало нам всім і, можливо, навіть тим людям, котрі не сильно переймалися, хто президент і що в нього на думці, і що він робить, і голосували за кого їм, не знаю. Захотілося голосувати з різних причин. Вони зрозуміли, що ці люди, котрі на горі, вони безпосередньо можуть впливати на твоє особисте життя, на те, як ти повинен думати, як ти повинен говорити, як ти повинен вдягатися, що ти пишеш в соцмережах. Це особисте життя, це твоє життя. І такі речі – це перехід за всякі рамки, звичайно. Я ще не вірю, що таке можливо прийняти в Україні і допустити таке в Україні. Бо ми справді, ми дуже велика країна, ми свідома країна, свідоме суспільство. І все має вийти, головне організуватися і все це менеджерувати. А чи здатна ти, ось якщо в ці закони будуть введені, свідомо їх порушувати, вдягаючись так, як ти хочеш, пишучи те, що ти хочеш вільно в соцмережах, не дивлячись на загрозу там якихось адміністративних або кримінальних дій щодо тебе? Я в жодному разі не буду погоджуватися із законами, в кавичках, які приймає влада, яку я не знаю. Дякую на такій позитивній ноті. Дякую, Ірино. Дякую.